це ненормований робочий день. Він інколи може затягнутися і до 12-ї ночі, а інколи там з маленькою передишкою між 9-ю і 10-ю, і інколи і до ранку. Бути шерифом у громаді – це виконувати багато роботи, окрім прямих обов'язків поліцейського. Спілкування, співпраця, допомога, бути в курсі справ, знайти підхід до кожного, вберегти безпеку громадян. Олег Кулик вже 3 роки контролює, аби життя у Требухівській громаді було спокійним, без сутичок чи конфліктів. Я став більше комунікувати іменно з різними службами, які функціонують в громаді, і поза її межами. Це вирішення різного роду питань, де потрібно залучати різні служби. Залучаємо до вирішення питань як і служби громади, так і інші служби, тобто і ДСНС інколи залучаємо, якщо потрібно там використати їхні знаряддя, драбини якісь. Робота поліцейського офіцера – це постійно бути в курсі усіх подій. Це не сидіння в даному кабінеті. Основна моя робота – це пересування на службовому автомобілі по вулицях громади, де я зупиняюся, бачу, люди йдуть, зупиняюся, спілкуюся з ними, можливо, у них є якась проблематика. В нас є створена велика група у одному з месенджерів, де є така левова частина жителів громади, ініціативних, де люди можуть ділитися якоюсь проблематикою. Там ми таким чином спілкуємося, намагаємося вирішувати їхні проблеми, їхні питання. Шериф працює так, аби проблеми випередити і запобігти, каже Олег Кулик. Особливу увагу приділяє роботі з молоддю. Зі школярами часто організовує навчання. З останнього – змагання з армспорту, стрільби та метання гранати. Діти на такі заняття завжди чекають. Мені цікаво стрільба і метання гранати. Я думаю, що таке має вміти кожен, тому що оскільки зараз війна, треба всім таке знати. Я знаю, що набагато більше, тому що вони професіонали і вже давно служать. Требухівська громада була першою на Тернопільщині, у якій запровадили посаду шерифа. І за 3 роки є чимало результатів, каже голова громади. Він працює на випередження, так? От це профілактичні заходи, от такі вони дають свої результати. Він проводить зустрічі в школах з учнями шкіл. Він, по суті, є таким партнером школярів, у кого які проблеми, там звертаються до нього. Також жителі теж переважно кожного дня є декілька звернень до нього. І він вирішує це надзвичайно оперативно. І, по суті, зараз і таких правопорушень немає. Шериф Требухівської громади інколи залучає до роботи своїх колег з Бучицького управління поліції. Таких глобальних проблем в громаді немає, тому що громада надзвичайно перспективна. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» реалізували в рамках реформи поліції. Перші станції для офіцерів почали облаштовувати у 2019 році. Це спільна праця, адже запросити в громаду шерифа повинні керівники ОТГ, попередньо облаштувавши приміщення. Крім того, купують необхідну техніку та автомобіль. Додамо, у Тернопільській області за 4 роки вже 8 шерифів працюють у різних громадах. Ще 10 осіб пройшли навчання і будуть розподілені в різні ОТГ Тернопільщини.